Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Держава, яка не дбає про вітчизняне книговидавництво, про захист свого інформаційного простору, книг, зокрема, від інформаційної агресії, потім ця держава платить дуже дорогою ціною. Я абсолютно певен, що для будь-якої думаючої людини в цьому залі не треба пояснювати, що цей закон потрібен. І, шановні колеги, витягуйте з кулуарів, з буфетів, ще Бог знає звідки, щоб люди проголосували за цей закон. Але зараз ми є свідками певної медійної маніпуляції. Нібито одна людина з фракції Радикальної партії не голосує за цей закон. Тому що якимсь чином апарат Верховної Ради фіксує, ніби як членом нашої фракції, купленого Онищенком, біглим, тушку Артема Вітка, який сидить в секторі БПП, який писав заяву про вихід з фракції Радикальної партії, але ганьбиться ім'я нашої команди тим, що згадують цю політичну проститутку. Андрій Володимирович, будь ласка, дайте команду, щоб це прибрали. Отже, шановні колеги, переходимо до прийняття рішення.